Від 2 до 5 тисяч гривень обходиться місту демонтаж одного кіоску. У березні прибрали близько 200 мафів. Вже очистили Новокримську. Зовсім скоро обіцяють повністю прибрати ларьки в сквері Янгеля. Потім на черзі вулиця Калнишевського, колишня Косіора, проспект Миру, Донецьке шосе, робоча і прилеглі території. За березень тільки 400 кіоскерів уклали договір. Інші повинні встигнути до 30 квітня. Про це на прес-конференції повідомив начальник комунального підприємства «Благоустрій» Руслан Мороз. Крім того, комісію зі знесення кіосків ліквідують. Не всі її члени відповідають вимогам. Змінена структура горисполкома. Департамент, при котором создана комиссия, уходит из этой структуры и превращается, по сути, в управление. Поэтому, так как комиссия создавалась при департаменте, то комиссия будет, скорее всего, заново пересобрана, чтобы в дальнейшем комиссия все-таки еще больше соблюдала интересы города и не так, назовем это прямо, лоббировала интересы предпринимателей.